У Миколаївському зоопарку в самому розпалі будівництво нової локації «Острів звірів». До осені в зоосаді з'являться відкриті вольєри, облаштовані фонтанами і лавками для відвідувачів, а також басейнами та відкритими майданчиками для звірів. Подробиці знають наші журналісти. Роботи на об'єкті розпочали 2020-го. У цьому році їх відновили у квітні. Щойно розпочався будівельний сезон. На сьогоднішній день вже там фактично збудована бетонна частина, облицювання здійснюється, частково попрацювали з фасадами. І зараз безпосередньо ми бачимо монтаж ферми. Ще роботи досить багато, дощові погоди трошки нам перешкоджали. Ну, але ж будемо прискорюватися ще. Найближчим часом розпочнуть роботи з будівництва басейну для великих кішок зоопарку. Для безпеки відвідувачів відкритих вольєрів їх облаштують міцними сітками і зведуть оглядовий майданчик. Ну, і тоді вже будемо мати завершений гарний об'єкт, щоб городяни наші насолоджувалися і гості міста так само приходили і дивилися. Вартість всіх робіт – близько 22 мільйонів гривень, каже Сергій Корінєв. З них понад 17 виділять з міського бюджету до завершення робіт. Здається, вже сплачено близько 4,5 мільйонів гривень. Підрядник працює, там в процесі буде актуватися. Ну і, власне, проводяться постійно наради там кожного тижня, обговорюємо ці питання. Минулий місяць з дощами, звісно, нас трошки перервав. Але будемо рухатися вперед. Через дощову погоду, що тривала 5 тижнів, підрядній організації будівельникам доводиться нарощувати темпи, аби йти за планом. 5 тижнів лівні, а після цього стоїть невиносима жара. Як ви бачите, будівельникам тяжело на будівельному майданчику знаходитися. Але в даному випадку, щоб успіти до реалізації цього об'єкту в строки, подрядная организация работает и в выходные дни, стараются работать по вечерам, либо с утра, для того, чтобы на людей была, на строителей нагрузка меньше именно из-за погодных условий. У відкритих вольєрах утримуватимуть великих кішок зоопарку. Одночасно на острові звірів зможуть перебувати до 6 тварин. Для них створюють комфортні умови, максимально наближені до природних, із дотриманням всіх санітарно-гігієнічних норм. Також передбачене озеленення території, басейни для тварин. Для комфорту відвідувачів на острові звірів біля вольєрів встановлять різноманітні архітектурні форми – лавки, урни для сміття, декоративний фонтан, облаштують пішохідні та оглядові доріжки. Завершити всі роботи мають до початку осені. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.